Чому люди їздять на антикмаркети? У пошуках рідкісної краси. Чи можна її там знайти? О, да. А знаєте, чим відрізняються блошині ринки від антикмаркетів? І там ми шукаємо перлину. Але на блошиному ринку шукають перлину серед купи непотрібних речей. А на антикмаркеті нам треба знайти найкращу перлину по співвідношенню ціни та цінності. І шукаємо ми її серед інших перлин. Давайте покажу. Я не дуже часто виїжджаю на різні вінтажні та антикварні події, бо дуже ретельно ставлюсь до того, куди поїхати. На антикмаркеті у Франкфурті відносно нещодавно була, але захотілось знову. Минулого разу я натрапила на приголомшливий письмовий стіл. До речі, цього разу ціни у того ж самого продавця були відчутно вищі. Стіл, який мені навіть не дуже сподобався, коштував дорожче. Так іноді буває. Минулого разу був саме мій стіл. До того ж, я купила собі шкатулку, про яку давно мріяла. Вона була зроблена на мануфактурі Хученройтер в період з 1920 по 1938 роки. Розробив її Фріц Клеє, той самий, який заснував та довгий час керував єдиним в своєму роді навчальним закладом – Королівським Баварським коледжем порцелянової промисловості в Зельбі, та чиї роботи зберігаються в музеї порцеляни. Зазвичай такі шкатулки коштують від 130 до 170 євро. Мені ж вона дісталась за 25. Хто ще не бачив відео з минулого разу, в кінці цього відео я залишу на нього посилання. Як я вже казала, і на антик-маркеті, і на блошиному ринку ми шукаємо класні речі, тобто перлини. Просто принцип пошуку трохи інший. Головне завдання на антик-маркеті полягає в тому, щоб знайти класну річ за привабливу ціну. А до того ж, очі весь час тут насолоджуються красою. Тому мені особисто більше подобається шукати перлини на антикварному ринку. Поки я гуляла, помітила, що деякі продавці були ті ж самі, що й минулого разу. Але у більшості речі були вже інші, тому було цікаво. У цьому відео ми прогуляємось по антик-маркету та подивимось, що виставляли та за яку ціну. А в наступному відео, що вийде через пару днів, я покажу, що купила та чим готова поділитись. Кожного разу, коли я попадаю на антик-маркет чи порцеляновий маркет, у мене таке враження, що людям кажуть: сьогодні основна тема така-то, і всі, у кого є речі по цій темі, їх приносять. Минулого разу було дуже багато патефонів, я нарахувала більше 50, які відрізнялись за формою, дизайном, роком випуску. Цього разу патефонів не було, зате були бокали, і не прості, а терезіанталь. Всі різнопланові та дуже гарні. Я вибрала оці, бо дуже подобається їх достатньо відомий декор з пташками. Звісно, це все ручна робота. На жаль, були тільки бокали для шері, тобто хересу, та портвейну. Ні той, ні інший напій я не вживаю. Тому, думаю, виставлю їх коли-небудь на продаж. Але не зараз, поки я їми милуюся. А ви знали, що баварський король Людвіг II замовляв багато виробів мануфактури Терезіанталь для своїх палаців, які стали культовими? Ну і Шванштайн, думаю, знають усі. Кришталю та скла взагалі було багато. Ось такий красивий з посрібленням. Дуже вишикано виглядає. Молочник з цукорницею коштували 85 євро. 100 разів обіцяла собі втриматись від покупок бокалів. Ну хіба можна встояти? Вибір був шалено різноманітний, але не завжди дешевий. Оцей набір для спецій коштував 130 євро. А ці пляшечки для олії чи ароматного уксусу коштували 80 євро більша та 60 євро менша, бо в них підставка зі срібла. Щоб ви не сумнівалися, я теж купила скло зі сріблом. Дуже рідкісну річ, яка притаманна тільки Німеччині. В наступному відео покажу та розкажу про неї. Цього разу меблів було більше. Мені дуже подобається інтарсія, але на неї ціни були такі, що кусалися.
У тих самих продавців стрілочкою вказала на стіл секретар, ціна на який була 3500 євро. Але більш ніж інтарсія, мені подобається різьба по дереву. От там на останньому буфеті видно розкішну роботу. Зараз ближче покажу. Зазирнула я й до того чоловіка, в якого минулого разу стіл письмовий придбала. Цього разу ціни в нього були набагато більші. Мені сподобався невеличкий письмовий стіл. В нього шухлядки по бокам, зверху та ще всередині є. Дуже гарна форма. І мені подобається, що є кришка. Тобто після того, як ти попрацював, можна всі речі приховати та залишити поверхню чистою. Коштував він майже 500 євро. Тож цього разу я утрималась від покупки, хоча сам стіл мені дуже сподобався. Порцеляни було багато, самої різноманітної. Правда, цього разу у порівнянні з минулим було не так багато статуеток. Зате було багато різноманітних пар, трійок, різних блюд. Класичний майсен. Мені дуже подобається ця форма. Ось, будь ласка, з виноградною лозою. А тут з квітами. Дуже жалію, що не купила цей чарівний сет для кави, зроблений на мануфактурі Майсен. Так ніжно виглядає. Коштував він 350 євро. Це вже недорого. Поки я роздумувала, його забрали. Цей Майсен вже був за 450 євро. Теж недорого, але попередній мені більше сподобався. Цього разу відвідування антикмаркету відзначилося тим, що в мене не один раз забирали речі просто з-під носу. Так трапилось і з цими трійками. Вони були зроблені на віденській мануфактурі Augarten. Це, звичайно, не старий Відень, але така порцеляна цінується набагато вище, ніж за неї просили. Пропонували 35 євро за тріо. В середньому ціна на такі мінімум на 100 євро дорожче. Взагалі пар було багато, колекційних та не дуже. Ось пари для кави Споуд. Вони коштували 25 євро кожна. Пари Майсен з кобальтовим кантом по 70 євро. Якщо без кобальту, то можна було знайти по 65 євро. Пару німецької мануфактури Schierholz, це та, яка потім стала Plaue, пропонували за 35 євро. Але мені здалось, що порцеляна занадто товста. А Тріо Зорау пропонувала за 20 євро. Арт-деко не всім до вподоби, але є ті, хто від нього просто в захваті. От вам ще трохи арт-деко. Ця малеча коштувала по 18-20 євро за пару. Ось непоганий сет. 5 пар за 60 євро. Мануфактура Höchst – одна з найстаріших у Німеччині. Вона то закривалась, то відкривалась. Її порцеляна високо цінується. На цьому столі завжди красива порцеляна, але ціни тут стартують від 400 євро. Це блюдо, наприклад, коштувало 750. Таке блюдо Майсен пропонували за 280 євро. І це другий гатунок. Ви ж знаєте, як це з'ясувати? Якщо клеймо перекреслене, начебто процарапане, це значить, що гатунок понизили. Блюдо красиве, але на іншому столі я бачила таке ж на 60 євро дешевше. Блюдо Кайзер коштувало 130 євро. Вважаю, що трохи задорого. Ці дві тарілочки Фюрстенберг мені сподобались, але на антикварному маркеті так багато цікавих речей, що увесь час треба зважувати, що саме хочеш купити, щоб вибрати найкраще. Тарілки коштували по 50 євро кожна, і я подумала, що витрачу гроші на щось більш цікаве. А ці тарілочки Фюрстенберг коштували по 100 євро кожна. Пам'ятаєте, у мене такі були? Красива робота, але тут задорого. 4 тарілочки Ваймар коштували 60 євро. Це відносно сучасний декор. Знаєте, як визначити? Дуже яскраве поліроване золото. Статуеток цього разу було небагато. Ось знайшла танцівницю Розенталь, як у мене. Ту, що поменше, пропонували за 280 євро, а ту, що побільше, за 380. Та статуетка, що виставлена у мене, за розміром така, як та, що побільше, а за ціною,
як та, що поменше. Кому цікаво, зазирніть в Instagram. Посилання на нього є в описі до цього відео. А це Розенталь. Дуже мене вразив. Статуетка коштувала 1000 євро. Не обійшлося й без підробок. Пам'ятаєте, я в минулому відео про антикмаркет показувала порцеляну з кракле. Це щось такого ж типу. З клеймом тут не скромничали. Перекрещені мечі зобразили. Зазвичай така порцеляна коштує недешево. Це роблять для того, щоб новачки подумали. Перекрещені мечі, висока ціна – це точно Майсен. За таку ціну і правда можна купити блюдо Майсен. І краще купити його, а не цю підробку. Хотіла б показати ще одне клеймо. Це вінтажний фейк. Порцеляни вони випустили багато, але, як правило, вона не дуже високої якості. Без цікавих речей не обійшлося. Це підставка для яєць. В мене колись така була. Виглядає прикольно. Але я нею не користувалась і була впевнена, що вона тільки для того, щоб яйця на столі зберігалися теплими. Продавець намагалась мене переконати, що в ній можна їх готувати. Насправді, не переконала. Може, така підставка колись мені ще попадеться, і я розберуся. Тут не купила, бо за неї просили 280 євро. Були старовинні касові апарати. Металевий виглядав незвично. Ці металеві штуковини – старовинні форми для шоколаду. Та, що була у чоловіка в руках, складається з 2 частин. Коштувала вона 140 євро. Не обійшлося й без венеціанських маврів. Хто дивився минуле відео з антикмаркету, може сказати, чи дійсно вони антикварні, чи тільки стилізовані під антикваріат. Ну і рідкісна краса – посріблена бісквітниця. Продавець навіть відкрив її для мене, щоб я змогла сфотографувати це чудо. Бісквітниця коштувала 480 євро. Я утрималась від покупки, бо нещодавно таки одну вже купила. Якщо вам подобається відео, не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. Хто не бачив попереднє відео про антикмаркет, не забудьте перейти за посиланням, яке у вас з'явиться зараз на екрані. Та не пропустіть нове відео з цікавими речами, що я привезла. Воно вийде на цьому тижні. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей. Бувайте!